ми продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Традиційно, як завжди, тримаємо руку на пульсі останніх подій. Обов'язково про все вам розповідаємо. Я вже готовий вітати у нашій студії гостя цієї години. Це Мілан Леліч, політичний оглядач. Я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Багато тем плануємо з вами сьогодні підняти. Зокрема, почнемо з такого. Фракція Радикальної партії Олега Ляшка у повному складі пропустила пленарне засідання Верховної Ради, бо влаштувала протестну акцію біля Сейму у Польщі. Протест влаштували з вимогою скасувати антиукраїнський закон і перестати на догоду Москви і проводити політику ненависті до українців, написав Олег Ляшко у своєму Фейсбуці. Спочатку хочеться почути вашу думку стосовно таких заяв і поїздки Олега Ляшка і його радикальної партії, зважаючи на те, що взагалі вже вчора з'явилася інформація, що опозиційна партія польська, вона альтернативний законопроект сказала, що підготує. Поясніть, будь ласка, як ви це бачите? Ну, я бачу, що насправді українські радикали Ляшка просто вирішили скористатися такою дуже хайповою темою, яка обговорюється, і просто засвітитися на цьому, там, вкотре підкреслити своїм виборцям максимальну патріотичність цієї політсили. Ну, тобто це звичайна річ, і я думаю, тут не було б взагалі жодних проблем, якби це справді не був робочий день у Верховній Раді, не в Сеймі, у Верховній Раді, де, власне, ці всі шановні народні депутати працюють. Поза тим, я думаю, ну, хай проводять, я думаю, такі акції ні на що не вплинуть, окрім якогось резонансу, власне, десь у Фейсбуці, на сторінках самого Ляшка та його прихильників, його соратників. Просто знову ж таки незрозуміло, от ви кажете хайпанулі, да? Але незрозуміло, трошки запізнились. Ну, бо вчора ж вже почали вирішувати. І загалом ця тема вже на слуху не перший тиждень. Ну, очевидно, так в партії, чи політтехнологи партії, чи сам Ляшко, чи якісь інші люди вирішили, що все ж таки трошки з запізненням, але не можна якось не відзначитися, не засвітитися на цій темі. Звичайно, логічніше було би це робити, наприклад, коли Сенат голосував минулого тижня, тобто Верхня Палата польського парламенту голосувала за цей знаменитий вже закон. Тоді, мабуть, був би ефективніший чи логічніше би виглядав цей пікет. Ну, зробили, коли зробили, окей. Тобто, є, як є. Ми до цієї теми ще повернемось стосовно пікетування Радикальної партії. Але от повертаючись до питання самого цього антибандерівського закону. Поясніть, будь ласка, от знову ж таки, ваше бачення цього кроку взагалі у підписанні цього закону, у створенні цього закону. Нащо? Я це розглядаю суто як внутрішню спробу правлячої партії. Загалом, фактично, зараз на даний момент уся вертикаль влади в Польщі монополізована Правом і справедливістю партією. Ця партія традиційно там гралася з якимись націоналістичними речима, і десь, ну, напевно, з 2015 року, власне, коли ПіС прийшов до влади, вони почали активно розкручувати тему Бандери, тему УПА, тему подій 40-х років, насамперед Волині, тобто подій на Волині в 43-му році. Вони продовжують, очевидно, вони зрозуміли, що їхній електорат це схвалює, підтримує, і просто ця партія продовжує на своїй цій конячці їхати далі, і вже фактично вона перейшла мабуть, в ритм галопу, тобто вже не їде, а просто летить. І я не думаю, що це насправді правильна лінія поведінки як для Польщі, так і для України, так і для наших стосунків обопільних. Але, ну, на жаль, це класичний це правий популізм, націоналістичний популізм. Чистої води. До речі, от сьогодні вже автор законопроекту цього у Польщі, він прокоментував, що Україна впирається, вона не хоче бачити правду, вона робить з Бандери героя, але насправді, ну, тобто йде така от впертість, поки що Україна, незважаючи на Олега Ляшка, на їх акцію протесту, Україна поки що веде себе більш дипломатично. Так і повинно продовжуватися? Я думаю, має бути. Насправді, я не думаю, що ця ситуація, що Україна, там, українська влада, українське суспільство, політикум, що вони можуть якось реально вплинути на цю ситуацію, що б не робили, що б не ухвалювала Верховна Рада, які б там пікети хтось десь не проводив, не писав якихось відкритих листів. Від нас в цій історії, я не думаю, що взагалі хоч щось залежить, і я не бачу якихось 100% там правильних чи виграшних кроків з боку України. Очевидно, якісь
формальні дипломатичні реакції, в принципі, те, що МЗС наша вже демонструє, тобто там заява чи нота про обурення там чи несхвалення. Тобто, загалом все тихо, мирно, якісь симетричні заходи, до яких закликають деякі в Україні політики. Я думаю, вони лише поглиблять ситуацію. Бо поляки, власне, ті, хто провадить цю лінію, польська влада, вони якраз і чекають від України того, що ми втягнемося в цю гру. Ми почнемо з'ясовувати, власне, вже так конкретно, цілими днями з'ясовувати в ефірах, хто насправді почав ті події в 43-му році. Скільки було вбито українців, скільки поляків, що ми почнемо мірятися там трупами, якимись дослідженнями кількості жертв, що ми втягнемося в цей процес, я думаю, вони лише аплодуватимуть нам стоячи. Бо це дасть їм можливість знову і знову качати цю тему, поглиблювати її далі, уже за своїми політичними інтересами, польськими. Тому, я думаю, не треба нам грати в цьому. Але от, зокрема, і українські політики, більш проросійсько налаштовані, відреагували на це і увійшли в цю хвилю і кажуть, що це ось Україна винувата, що вона вже і Польщу робить ворога, да? Тобто, як так на це реагувати, знову ж таки, тому що це українські політики кажуть. Я фактично ніде не бачив, щоб Україна робила з поляків ворогів. Навпаки, все, що я бачу з нашого боку, і від влади, від різних представників, власне, і від політиків, від суспільства, це абсолютно примирлива позиція, тобто, яка базується на формулі знаменитій, що ми прощаємо і просимо прощення. Тобто закриваємо, обнуляємо ті історичні рахунки і давайте розвивати нашу співпрацю на сучасних засадах, розуміти, що в Україні і Польщі один стратегічний ворог, це є Російська Федерація і таке інше. Тобто це абсолютно примирливий, спокійний наратив. А польська, очевидно, ініціатива усіх цих процесів відходить від Польщі. Тому незалежно від того, я думаю, чи будемо ми далі, наприклад, перейменовувати якісь вулиці на честь Степана Бандери, наприклад, чи якісь інші робити кроки, що від цього хоч щось залежить. І, власне, так, глорифікація бандеризму, як це по-польську звучить, вона насправді теж перебільшена, повторюються теж ці міфи, які люди не дуже знайомі з реальною ситуацією повторюють. Мовляв, тут в Україні ледь не всі вулиці в усіх містах перейменовані, значить, на честь Бандери з Шухевичем, усюди пам'ятники стоять. Якщо мені не зраджує пам'ять, то менше 0,1% усіх перейменувань, які відбулися в останні роки, це були перейменування на честь УПА, Бандери, Шухевича, тобто на честь тих подій. Менше ніж 1 на 1000 випадків перейменування саме стосувався історії УПА і взагалом тих подій. Тобто це не тягне, як на мене, на жодну там глорифікацію, мовляв, що у нас тут усюди там червоно-чорні прапори і всі ходять і живуть лише на вулицях Степана Бандери, Шухевича і героїв УПА. Це перебільшення і, власне, ця картинка, вона не витримує перевірки реальними фактами, про які я назвав. От хочу додати, що польська опозиційна партія «Громадська платформа» підготує власний законопроект про Інститут національної пам'яті, у якому будуть змінені найбільші суперечливі положення закону. Про це під час зустрічі з послом США в Польщі повідомив лідер партії Гжегорz Schetyna. Schetyna підкреслив, що підписання змін до закону президентом Дудою викликає здивування найважливіших союзників, в тому числі американських політиків. Тут цитую: «Ми оголосимо про зміни до цього закону щодо найкритичніших моментів, які створюють похмуру картину польської історичної політики і всього, що сталося в польському парламенті і було санкціоновано президентом Дудою». Кінець цитати. Також Schetyna додав, що відносини зі Сполученими Штатами є гарантією нашої безпеки. Нагадаю, що 6 лютого президент Польщі Анджей Дуда підписав скандальні поправки в закон про Інститут національної пам'яті Польщі, який серед іншого передбачає покарання за заперечення злочинів українських націоналістів. Водночас він направив закон до Конституційного суду на перевірку. Закон серед іншого передбачає покарання за заперечення злочинів українських націоналістів, а також штрафи і тюремні терміни за публічні заяви про причетність поляків до Голокосту.
Що саме може змінитися у цьому альтернативному законопроекті? Добра ознака того, що не весь польський політикум раптом втратив глузд здоровий, що все ж таки є люди, які намагаються якось дивитися на справи таке, як вони є. Реально дивитися, розуміти там якісь там свої помилки, але я не думаю, що будь-який законопроект від польської опозиції, він має реальні шанси на ухвалення. Тим паче, якщо мені не зраджує пам'ять, власне, і польська опозиція теж, хай і не одноголосно, але підтримувала цей законопроект. Тобто, на жаль, фактично весь польський політикум став жертвою ось цього тренду загального антиукраїнського, там, антибандерівського, як би його не назвати, цього націоналістичного популізму чи націоналістичного шалу, в який впав польський політикум. І, власне, будь-хто, хто буде намагатися закликати там до якогось голосу розуму, про те, що давайте дивитися не в минуле, а в майбутнє, ну якісь нормальні речі казати, він одразу буде, безумовно, зацькований, як там зрадник, там пробандерівець, там неправильний, у них дуже популярний цей термін, правильні і неправильні поляки, правдиві і неправдиві. От, що всі це неправильні поляки, там вони не шанують нашу пам'ять, там наших героїв і так далі. Вони всі заручники, тобто польський політикум заручник того процесу, в який сам себе загнав. І зупинити цей, я не знаю, каток, чи як це назвати, тому що рухається він уже не зі швидкістю катка, він дуже швидко летить. Цю машину зупинити зараз має бути складно. Я не бачу, насправді, якихось ознак того, що ситуація нормалізується. Не бачу, на жаль. Що навіть враховуючи альтернативний законопроект, попри це все одно, так? Законопроект – це, власне, точкова історія, безумовно. Тобто, окей, так, він з'явився, але я кажу загалом про весь цей дискурс, який вже не один рік триває. Там ще тих законопроєктів, заяв, якихось поправок і ще буде, я думаю, дуже-дуже багато. І, наголошую, не бачу я того, щоб це все зупинилося. Ці всі речі, які шкодять і Україні, і Польщі, і нашим стосункам разом, я не бачу ознак якогось сподівань на покращення ситуації. На превеликий жаль. Тому що польський виборець, як показує та ж польська соціологія, підтримує і аплодує, власне, таким ідеям. На жаль. Будемо далі стежити за цією темою. Обов'язково про це будемо говорити в наших ефірах. А зараз до ще однієї теми перейдемо. У Міністерстві закордонних справ Угорщини заперечують повідомлення про узгодження з Україною шляхів регулювання мовного питання. Про це йдеться на сайті МЗС Угорщини. Зокрема, у публікації нарікають на те, що Україна і надалі не виконує рекомендації Венеційської комісії. Цитую: за повідомленнями української преси, Міністерство закордонних справ України досягнуло домовленості зі своїм угорським колегою щодо закону про освіту. Представник МЗС заявляє, повідомлення українських ЗМІ є брехнею і ситуація йде в розріз із цим. Кінець цитати. У свою чергу заступник глави МЗС України Василь Боднар повідомив у своєму твіттер, що не розуміє ситуації, яка склалася. МЗС Угорщини заперечує результати переговорів. В Ужгороді дивно виходить, з держсекретарем МЗС домовляєшся про шляхи вирішення питання, він підтверджує позитив переговорів на пресу, а потім речник озвучує зовсім протилежне – особливості угорської дипломатії. Про це він написав. Нагадаю, що 7 лютого у Міністерстві закордонних справ України повідомили про узгодження ключових питань з представниками Угорщини, в тому числі і шляхів врегулювання мовного питання. Дивна справді ситуація. Тут, власне, як представник нашого МЗС сказав, якась дивна, цікава там гібридна дипломатія, не знаю, як це назвати. Коли я думаю, що справді якісь домовленості могли бути. Я не думаю, що Україна, українська влада випускала би відвертий фейк, що там жодних домовленостей не досягнуло, а ми взяли набрехали. Це класична там російська дипломатія себе так веде. В принципі, якусь піти на відкриту брехню в офіційній заяві. Я не думаю, що українські дипломати на таке би зважилися. Тому я думаю, що все ж таки тут коріння цієї ситуації, воно не в Києві, а воно в Будапешті. І знову ж таки тут, до речі, дуже-дуже схожа історія на польську. Це, по суті, угорці зараз як брати-близнюки поляків виступають. Точно так же стрімко поправішав польський політикум. Власне, боротьбу між собою ведуть націоналісти з Фідес правлячі і ультранаціоналісти, відомі у нас як партія Йобік.
Тобто праві конкурують із ще правішими. І вони між собою змагаються на те, хто з них якісніше і сильніше захистить інтереси закордонних угорців. І вони буквально, я думаю, зі штанів будуть ще вистрибувати один перед одним, перед виборами, які будуть в цьому році, якщо мені не зраджує пам'ять, досить скоро. Ще буде багато цього похваляння, помахів руками, кулаками, якихось міцних там серйозних заяв, що Україна там зневажає чи репресує якось там угорську спільноту. Це все на внутрішню картинку працюватиме, я думаю, ідеально. Але тут, на відміну від ситуації з Польщею, я сподіваюся, що після виборів, після того, як в Угорщині самі пройдуть вибори, тут градус дещо підвпаде. Тому да, ну треба, очевидно, тут треба просто перечекати. Насправді, перед кожними виборами, так чи інакше, в Угорщині починається тема захисту прав закарпатських угорців, захисту прав угорців, які проживають в Румунії, там теж велика є община, їхня спільнота. Кожен раз це піднімається ця тема, проходять вибори, тема згасає. Приходять наступні вибори, тема знову згадують про те, що є ж у нас закордонні угорці, і їх всі нещадно просто пригноблюють. Румуни пригноблюють, українці пригноблюють, серби пригноблюють, всі пригноблюють угорців. Проходять вибори, уже ніхто так угорців, як з'ясувається, особливо і не пригноблює. Я думаю, тут треба почекати, все буде гаразд. Не бачу тут якихось підстав для, якраз в цій історії, для песимізму, занепокоєння, чи те, що це там призведе до реального там конфлікту, як хтось пише на Закарпатті, там хтось з кимось буде битися. Я думаю, ні. Тут якраз все має бути спокійно. А от якщо виходити за рамки України і Угорщини, кому цей скандал мовний може бути на руку? Будь-які конфлікти, якщо не брати там внутрішні політсили, які просто граються цими всіма питаннями, хто як уміє, у кого як виходить, то безумовно будь-які конфлікти у Східній Європі, зокрема будь-які конфлікти між Україною і західними сусідами, будь-які в будь-якій сфері, об'єктивно просто і очевидно це грає лише на руку Російської Федерації. Упевнений, що оцим всім історіям, значить, з Польщею, з поправками до закону, власне, які були проголосовані польським парламентом, до цих заяв угорського МЗС, що в Москві, мабуть, просто відкривають шампанське і просто щасливі з того, що люди, в яких є насправді народи, в яких є об'єктивний геополітичний ворог, як Росія, займаються з'ясуванням, значить, хто кому в 43-му році віддав який наказ, хто кого десь вбив, хто дає право чи не дає говорити, значить, угорською мовою. Ну, тобто якісь абсолютно ідіотичні, насправді, речі, неважливі для майбутнього європейського. Насправді, тобто вони суто другорядні. Так, окей, хай цими питаннями хтось займається, десь історики займаються, ще хтось. Висмоктуються з пальця проблеми, саме дуже штучні, маючи величезну купу реальних проблем. Насамперед, це, повторюся, перманентна загроза зі Сходу для всієї цивілізованої Європи від Російської Федерації. Маючи абсолютно реальну проблему, дуже багато часу і зусиль присвячується на створення з нічого, розв'язання, обговорення проблем абсолютно штучно. Ну, тобто, висмокчено з пальця оцей весь скандал. Як на мене, можна його поєднати разом з цим скандалом? Пам'ятаєте, коли у нас в Україні рускоязичних притісняють? Так, звичайно. Тобто це однаково майже? В принципі, зі своєю специфікою, тобто там у нас рускоязичних притісняли чомусь на Сході, там, де все російськомовне завжди було. Окей, у нас там притісняють, значить, угорськомовних, значить, на Заході, на Закарпатті. В принципі, це частина того наративу про якихось кривавих, значить, націоналістів там, чи хунту бандерівську, яка усіх просто змушує говорити українською мовою під загрозою розстрілу. Ну, тобто якісь оці абсолютно ідіотичні речі про розіп'ятих хлопчиків, пам'ятаємо. Тобто це все частина одного дискурсу, що тут притісняють, опять кого-то притісняють. Там русскоязичних, венгероязичних, там польськоязичних, кого угодно, ну от притісняють і все. Це, знаєте, от згадав, коли лише почалася вся ця історія з притісненням рускоязичних, заяви про притіснення рускоязичних і фотографія, де біля метро стоїть магазинчик з продажем преси, і з усіх 30 газет лише одна україномовна. Так, абсолютно. Ну, це якраз реальна ситуація. Тобто ці всі міфи, які, я не знаю, чи в них ще хтось вірить, ну, напевно, хтось вірить досі, що нас притісняють кого-то. Вони якраз з реальністю, про яку ви згадали, там теж друковані ЗМІ, ну, тобто всюди, мова, яка звучить на вулицях, що жодного притіснення немає, ну,
і близько, і абсолютно. І повертаючись, до речі, до попереднього питання про те, кому це може бути вигідно, власне, будь-які речі, які відбуваються, наприклад, у нас з угорцями або у нас з поляками, отримують дуже широку ретрансляцію в російських ЗМІ. Наприклад, той же сумнозвісний Дмитрій Кісельов присвячує регулярно в підсумкових новинах за тиждень усієї Російської Федерації. Здавалося б, величезна країна, в неї купа є різних історій, трапляється щось десь в Російській Федерації за тиждень, про які можна і треба розповісти. Ні, другим сюжетом, це, здається, позаминулій чи минулій програмі, якраз Кісельова, був сюжет, значить, про Бандеру, Польщу, цей закон, хто про що думає. Присвячується купа часу, власне, тобто російським виборцям, які сидять десь в Челябинське, Сибірі, Владивостокі, Сизрані, Рязані, їм розповідають не про те, що робиться в Росії, що ухвалила там російська Держдума, я не знаю, там підписав Путін, там заявив Медведєв, якісь їхні справи. Їм дуже докладно, з купою коментарів, серйозний сюжет, значить, розповідають про те, що ухвалили поляки, про українців. І що про це думають у Польщі, там, в Україні там, і так далі. Які поправки, який закон. Яке це має, якщо так глянути, об'єктивно, вплив на життя пересічного росіянина в російській глибинці чи там в Москві навіть? Жодного. Але постійно ця тема ведеться, значить, бандеризм, там, поляки. Ну, поляки теж Росію не вважають, треба не забувати, це теж підкреслюється, значить, обвиняють там в гибелі Качинського, свого президента, теж там говорять, що угнітали. Ну, тобто, це всі абсолютно ідіотичні речі російські ЗМІ розкручують, і це ідеальне, як на мене, підтвердження того, кому насправді це все вигідно. Ну, далеко ходити не треба. Буквально днями на одному з телеканалів, знову ж таки, українських телеканалів, проросійські політики всерйоз, на повний серйоз заявляли у рупор, що нам нав'язують український язик і так далі. Тобто, це вже інша тема розмови, це так, додав. Але зараз давайте до іншої теми перейдемо. До речі, тримаємо руку на пульсі. От мені редактори підказують, що Печерський суд обирає запобіжний захід Шепелєву. Маємо змогу подивитися наживо обрання запобіжного заходу. Дивимося. Правопорушення має, зокрема, право захищати себе особисто чи використовувати юридичну допомогу захисника, вибрану на власний розсуд. Відповідно до частини 5 статті 45 КПК України захисником є адвокат, який здійснює захист підозрюваного, обвинуваченого, засудженого, виправданого, особи, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів медичного чи лікарського характеру, або вирішувалося питання про їх застосування, а також особи, стосовно якої передбачається розгляд питання про видачу іноземної держави екстрадицію. Згідно з статтею 48 КПК України захисник може в будь-який момент бути залученим підозрюваним або обвинуваченим їх законними представниками, а також іншими особами за проханням чи згоду підозрюваного обвинуваченим до участі у кримінальному провадженні. Слідчий прокурор, слідчий суддя, суд зобов'язаний надати затримання особі чи особі, яка тримається під вартою, допомогу у встановленні зв'язку з захисником або особам, які можуть запросити захисника, а також надати можливість використати засоби зв'язку для запрошення захисника. Слідчий прокурор, слідчий суддя, суд зобов'язаний дотримуватися від надання рекомендацій щодо залучення конкретного захисника. Захисник залучається слідчим прокурором, слідчим суддею чи судом для здійснення захисту за призначенням у випадку та в порядку, визначеним статтями 49 та 53 цього кодексу. Кримінальним процесуальним кодексом у статті 54 передбачено право підозрюваного обвинувачення відмовитися від захисника або змінити його випадку, передбачено законом у порядку, передбачено частиною 3 вказаної статті КПК України. Одним із базових положень виконання адвокатом своїх процесуальних обов'язків як захисника є право брати участь у слідчих та процесуальних діях, що проводяться за участю підозрюваного обвинувачення, до першого допиту підозрюваного мати з ним конфіденційне побачення без дозволу слідчого прокурора суду, а після першого допиту такі ж побачення без обмеженої кількості та тривалості. Такі зустрічі можуть відбуватися під візуальним контролем уповноваженої службової особи, але в умовах, що включають можливість прослуховування чи підслуховування. Частина 5 статті 46 КПК України. Через призму норм процесуального закону, зокрема статті 46 та 54 КПК України, вбачається, що підозрюваний Шепелєв має право відмовитися від послуг адвоката від захисника у разі непогодження способу захисту, неналежної кваліфікації для надання правової допомоги у конкретному провадженні або з інших поважних причин, якщо такі будуть виявлені у подальшому. Відтак, доводи захисників про відсутність повноваження звернення до суду з клопотанням спростовуються матеріалами, якими обґрунтовуються клопотання про застосування
обраного запобіжного заходу, а залучення захисту адвокатів з центру вторинної правової допомоги не може свідчити про порушення права на захист, оскільки захисник зобов'язаний використовувати засоби захисту, передбачені цим кодексом та іншими законами України, з метою забезпечення дотримання прав, свободи і законних інтересів підозрюваних, з'ясування обставин, які спростовують підозру, пом'якшують чи виключають кримінальну відповідальність підозрюваних, а не навпаки. Приймаючи до уваги все вказане вище, судовим розглядом не встановлено і за ознаками не доведено наявність підстав для відводу процесуальних керівників у провадженні прокурорів Кравченка та Вовченка. Керуючи статтями 36, 45, 48, 50, 51, 54, 77, 80, 81, 409 КПК України слідчий суд ухвалив відмовити у задоволенні заяви захисника Нікіна Дениса Сергійовича про відвід прокурорів Губського, Кравченка від участі у розгляді судового провадження за клопотанням старшого слідчого особливого справ слідчого відділу управління і розслідування злочинів проти Ну, тобто маємо змогу. Я зараз нагадаю нашим глядачам, що бачите у полі вікні, як Печерський суд обирає запобіжний захід Шепелєву. Хочу нагадати, що це за справа для тих, хто долучився до нашого ефіру щойно. Підозрюваного у держзраді колишнього народного депутата від БЮТ і партії регіонів Олександра Шепелєва затримали 8 лютого співробітники СБУ. При собі в нього було посвідчення ДНР. Про це повідомила у Фейсбук речниця генпрокурора Лариса Сарган. За її інформацією, при собі у затриманого виявлено низку документів, у тому числі посвідчення співробітника так званого Міністерства державної безпеки ДНР. Речниця розповіла, що стосовно Шепелєва головна військова прокуратура здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні за підозрою у вчиненні низки тяжких та особливо тяжких злочинів. З 2014 року він перебував у розшуку. Зокрема, військова прокуратура веде стосовно екс-нардепа слідство за підозрою у державній зраді. Також Шепелєва звинувачують у замовному вбивстві та розкраданні коштів. Хочу також додати, що Олександра Шепелєва сьогодні привезли до суду у Синцях, і за його словами, в нього зламана щелепа. Це те, що він зміг сказав журналістам. Також є інформація про те, що він, коли вже спілкувався під час судового засідання, під час перерви з журналістами, він сказав, що його били і над ним знущалися. Військовий прокурор сказав, що вони обов'язково будуть розслідувати цей інцидент і з'ясують, звідки синці у Шепелєва. Знову ж таки, хочу сказати нашим глядачам, що у полі вікні маємо змогу спостерігати за перебігом судового засідання. Там нині обирають запобіжний захід Олександру Шепелєву. І зараз маємо змогу почути прокурора, що він каже. Давайте послухаємо. Викривають інших осіб, співучасників злочинів, які на даний час знаходяться у розшуку, а також те, що в ході судового розгляду будуть досліджуватись і викрита інформація та докази, що становить охоронювану державою тайну. Відповідно до роз'яснення Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ щодо окремих питань здійснення слідчим суддею суду першої інстанції судового контролю в кримінальних провадженнях від 16.06.2016 року, вихідний номер 223-1650/0/4-16, а саме в вказаному листі роз'яснення вказується, що з огляду на характер заходів забезпечення кримінального провадження, мету їх застосування з урахуванням імперативної вимоги процесуального закону щодо недопустимості розголошення відомостей досудового розслідування, стаття 222 КПК України, слідчі судді за наявності клопотання слідчого прокурора розглядають клопотання про застосування заходів забезпечення закритого судового засідання, на якому може бути присутніми лише визначене процесуальним законом коло осіб. Крім того, слід зазначити, що загальний принцип щодо гласності та відкритості судового провадження з огляду на системний аналіз статті 27 КПК України через використання у її змісті таких формулювань, як судове провадження, судовий розгляд, обвинувачений, а також з урахуванням місця норми, яка передбачає пріоритетне право бути присутнім під час судового засідання представників засобів масової інформації, стаття 328 КПК України, у структурі КПК, зокрема в частині, що стосується присутності в засіданні інших, окрім конкретно визначених процесуальним законом
осіб розповсюджується лише на судові засідання судового провадження та не застосовується на стадії досудового розслідування кримінального провадження, зокрема у розгляді клопотань щодо обрання запобіжного заходу. От трошки хочеться почути вашої думки стосовно ось саме цієї справи. Не будемо ми в деталі углублятись, тому що мало що зараз відомо. Але все ж таки, як можемо спостерігати надалі за цим перебігом і чого, можливо, можемо очікувати якого запобіжного заходу? Ну, я підозрюю, що з огляду на важкість інкримінованих пану Шепелєву злочинів, то очевидно йтиметься про арешт, наскільки я розумію. І оскільки йде мова про державну зраду, то, якщо я не помиляюся, варіанту вийти під заставу, яким дуже часто користуються українські топ-підозрювані, ВІП-підозрювані, такого варіанту немає. Тобто без альтернативи щодо внесення застави. Мій прогноз такий, що це буде 2 місяці в слідчому ізоляторі. Я так прогнозую. У нас от в ефірі минулої години Олег Єльцов, журналіст, він розповідав про цю справу і сказав, що дуже і дуже саме Олександр Шепелєв багато чого знає. Дуже багато деталей, які невигідно навіть там чути деяким людям при владі і так далі. Продовжимо цю тему, поговоримо, але зараз ми маємо змогу почути ще адвоката нашого. Давайте послухаємо. Відповідних документів. І якщо прокурор відповідно до тих же ж вимог статті 221, 222, якщо він вважає, що є якась тайна досудового розслідування, то ніхто не збирається. Я думаю, що прокурор не буде її розголошувати, і це його право. Суд вже може надати відповідним документам, які надав прокурор, вже під час їх дослідження в нарадчій кімнаті надати відповідну оцінку. І відповідно до також цих правил розгляду не відбувається дослідження доказів, безпосереднє дослідження доказів в даному провадженні, а вирішується питання про вагомість доказів, які обґрунтовують підозру. Тобто безпосереднього дослідження і якогось там розголошення ми не вбачаємо, а навпаки ми наполягаємо, щоб цей процес на даній стадії також був публічний і відкритий, і мій підзахисник це підтримує, і нам, як стороні захисту, нічого скривати, оскільки ми вважаємо, що ми праві і в цій ситуації взагалі, що мій підзахисник протиправних дій ніяких не вчиняв. Тому ми проти цього клопотання. Шановний суд, я повністю підтримую свого колегу. Також хочу від себе додати, що є інші суди по місту Києва, які розглядають спеціальні справи, пов'язані з цією. Вони не є закритими. Фактично формулювання є однаковим, тобто в інших засіданнях ніхто не говорить про секретність. Більше того, в клопотанні ми розглядаємо ризики, а не докази вини чи невинуватості. Більше того, враховуючи те, що нормами КПК не передбачено напряму звернення до прокурора, я хотів би задати питання, щоб суд поставив їх прокурору. Це в зв'язку з цією секретністю клопотання обґрунтовувалось от такими додатками. Тобто це є їхня секретність, як їх прочитати можна? Я категорично заперечую. Мали змогу подивитися щойно судове засідання. Там обирають запобіжний захід Олександру Шепелєву. Суддя відправилася в нарадчу кімнату, у суді оголошено перерву. І я так розумію, що вже після цієї перерви зможемо дізнатися, який запобіжний захід оберуть Олександру Шепелєву. Наскільки я розумію, десь так. Знову ж таки, завершуючи вже цю тему, Олександр Шепелєв, в нього знайшли ці всі ДНР, там, я не знаю, посвідчення, це ДНР, дуже багато документів.
Знову ж таки, але адвокати, ми чули, сказали, що вони не погоджуються, що вони вважають, що всі праві і що... Да, що це- вони праві. Ну, у адвоката така робота. От, будь ласка, ми цей шматочок трансляції побачили. От коротко, будь ласка, поясніть, як це все взагалі зрозуміти. І чи може бути таке, що і справді взагалі всіх відпустять і все буде нормально? Ну, знову ж таки, тому що спостерігали, вже були такі у нас випадки у судах. Коротко, ваш коментар. Бували, звичайно, неймовірні якісь рішення, там, де коли суди на чорне відверто вже казали біле. Звичайно, ми це все пам'ятаємо добре. Але все ж таки, я думаю, з огляду на загальний резонанс і на те, що інкримінуються не лише якісь там економічні статті, наприклад, а інкримінується держзрада, значить, ми беремо колишній депутат, перебіжчик з БЮТ до партії регіонів свого часу, наскільки я пам'ятаю, посвідчення ДНР. Ну це просто такий букет, що просто для прокуратури і загалом для влади, ну якщо ця людина після всього озвученого спокійно собі вийде і буде гуляти, десь там під якимось там, не знаю, особисте зобов'язання вийде там, чи поруки там, чи ще щось таке. Це, звичайно, буде ляпас черговий, і я не думаю, що до того дійде. Все ж таки, я скажу, що я впевнено прогнозую слідчий ізолятор на 2 місяці для пана Шепелєва. Дякуємо за відповідь. Знову ж таки, хочу нашим глядачам сказати, що тримаємо руку на пульсі, завжди відстежуємо ось ці всі трансляції і за перебігом судового засідання. І який запобіжний захід оберуть Олександру Шепелєву, обов'язково скажемо впродовж прямого ефіру на телеканалі ЕТР. Стежте за ефірами. А поки що у нас вже лишається 4 хвилини до кінця ефіру. Маленьку ще тему хотів з вами зачепнути. Ось яку. Керівництво соціальної мережі Twitter виявило 49 акаунтів, пов'язаних з російським агентством інтернет-досліджень, які більш відомі як фабрикою тролів. Ольгін, це так. Так, з цих профілів були опубліковані 942 твіти про Брексіт, які отримали 461 репост іншими користувачами і 637 схвальних реакцій. Такі дані компанія оприлюднила у відповідь на запит Комітету з цифрових технологій культури, ЗМІ та спорту Палати громад британського парламенту. Поясніть, будь ласка, знову ж таки, ваше бачення. Спостерігаємо, знову ж таки, втручання таких от інтернет-тролів. Да, ці фабрики працюють постійно, ходять історії, зараз дуже на слуху про Фейсбук. Очевидно, оскільки, на відміну від України, наприклад, в західному світі, так би мовити, якщо його взяти в лапки, загалом саме Твіттер є топовою політичною чи навколо політичною мережею. У нас все ж таки ці всі дискусії, всі події у Фейсбуці відбуваються, заяви там топових чиновників вони пишуть. Тобто, загалом, все політичне життя вирує саме у Фейсбуці. В Європі, в Сполучених Штатах, звичайно, такою топ-мережею номер 1 є Твіттер. Там це все вирує. І, звісно ж, просто російські боти не могли собі не дозволити там створити машину пропагандистську теж там. І бачимо, що, знову ж таки, якраз якщо пригадати, про що ми говорили буквально там хвилин 20-30 тому, про Польщу і те, як це все використовується, ці всі теми. Тобто Росія намагається влізти всюди. В речі, будь-які речі, які грають на розкол, наприклад, там Брекзит, да, це розкол Євросоюзу. І це якісь проблеми, все одно це болісна річ для Євросоюзу. Бачимо, як непросто відбувається цей Брекзит. Якісь внутрішні речі про Сполучені Штати, там вибори їхні. Звичайно, Росія намагається всюди влізти і працювати єдиною темою – це на дезорганізацію, на дисгармонію в Україні, в Польщі, в Європі, в Сполучених Штатах, будь-де. Тому що чим більше відбувається якогось хаосу, конфлікту на Заході, тим вигідніше це є для Росії. Тому будуть працювати далі. Тішить, звичайно, тішить. Те, що, очевидно, багато хто, знову ж таки, в Європі, Сполучених Штатах почав серйозно замислюватися над такою проблемою, хоча б її вже описувати, усвідомлювати, що така проблема з боку Росії, ця інформаційна війна, є. Ну, будуть вирішувати, сподіваємося. А наскільки гучно взагалі можна от такі ситуації назвати втручанням Росії, враховуючи на те, що 900 твітів і 600 репостів? Ну це, по суті... Ну, поки не вражає, але я думаю, так, кількістю не вражає. Не вражає в рамках всієї мережі, але пам'ятаємо теж щодо Фейсбуку і втручання там в американські вибори та в різний спосіб, теж не одразу усі факти вилізли. Тобто, очевидно, це якусь знайшли, там якусь піщинку десь, ну це те, що вдалося знайти. Я думаю, якщо ця тема набуде якогось розвитку, то почуємо ми ще й про велетенські фабрики там мабуть, з мільйонами твітів чи там десятками мільйонів тих твітів. Я думаю, це саме початок.
Дякую вам. Дякую, пане Мілан. Мілан Лєліч, політичний оглядач, був гостем цієї години на нашій студії. Дуже вам дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Одразу хочу сказати, що гостем наступної години у нашій студії буде Олександр Мартиненко, це генеральний директор інформагентства «Інтерфакс Україна». Також хочу сказати, що тримаємо руку на пульсі останніх подій, стежимо за перебігом, за судовим процесом, за обранням запобіжного заходу Олександру Шепелєву. Ми обов'язково впродовж ефіру покажемо вам наживо, що там відбувається, який запобіжний захід обрали. Так само будемо продовжувати обговорювати найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. За 5 хвилин вже в ефірі АТР новини «Заман» з Ескендером Маметовим. Залишайтесь з нами.